Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. 24 канал. Мене звати Юра Гаврищак. Як я вам і обіцяв в попередній годині, розповім про те, що дуже неспокійно в росіян в Криму. Росія вирішила вивезти з Криму до Новоросійська всі свої військові кораблі, серед яких 10 носіїв ракет «Калібр». Так, згідно з супутниковими знімками дослідників, за 17 грудня відомо, що наразі в порту Новоросійська знаходиться 20 російських кораблів. Ось ви бачите зараз на своїх екранах. 10 з яких, власне, є носіями «Калібрів». І що найцікавіше, що це означає, що повністю росіяни переймаються, проживають за свої бухти в Севастополі, біля Керчі. І загалом регулярні атаки нашими надводними дронами, нашими безпілотними літальними апаратами, а також ракетами різної дальності, невідомого походження, створюють величезні проблеми для росіян саме в тимчасово окупованому Криму. Більше того, Росвлада окупована в Севастополі створила 30-денний запас їжі на випадок надзвичайної ситуації. Російський уряд Севастополя, так званий російський уряд Севастополя, вирішив виділити 20 мільйонів рублів такій собі компанії, керуюча компанія оптово-роздрібних торгових комплексів Севастополя, на створення та поповнення запасів продовольства та дитячого харчування в розрахунку до 30 діб. Відповідний документ з'явився на сайті розряду цього так от міністерства. Він регулює процес фінансування під час створення резерву продовольства у разі природного чи технічного надзвичайної ситуації. Ну, от, власне, бачимо, готуються в Севастополі до того, що можуть бути якісь непередбачувані обставини, зважаючи на те, що ми регулярно прицільно б'ємо по позиціях ворога в критичній інфраструктурі Криму. Там вже ж величезна кількість є і аеропортів, і військових точок. І загалом наші партизанські рухи, в тому числі АТЕШ, продемонстрував чергову фіксацію перекидання якоїсь техніки. Дуже мало, насправді, з Криму на Херсонській і Запорізькій плацдарми мають змогу перекидати що-небудь росіяни, тому що це все постійно прострілюється, вони використовують більше Новоазовськ, більше Маріуполь, про це поговоримо, ось ви бачите, техніку перекидають, тим більше перекидають її вночі, намагаються приховати все, але, як бачимо, від очей в Криму, від наших партизанів не вдасться нічого сховати. Більше того, нагадаю вам, що на днях в Росії заявили, що вони не зацікавлені в тому, аби продовжувати зернову угоду. Що це означає? Нагадаю вам, 17 липня вони вийшли з цієї угоди, що вони будуть продовжувати, очевидно, атакувати одеську інфраструктуру і цивільні кораблі, які йдуть, власне, зерновим коридором. Що вони для цього мають? Новий морський дрон окупантів, називається «Кульбаба», може використовуватися для атак саме на цивільні судна. Про це сказала речник Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Цитуємо. «Розуміючи, що маємо справу з країною-терористом, ми не можемо виключити, що такі дрони будуть застосовані і проти цивільних суден. Вони постійно намагалися знайти привід звинуватити цивільне судноплавство у постачанні вантажів військового характеру. Але все це залишилося непідтвердженим», заявила Наталія Гуменюк. За конструкцією, от ви бачите, дрон «Кульбаба» схожий на українські аналоги, але є кілька відмінностей, що може свідчити про зовсім інші завдання. Зокрема, у нього немає видимих антен зв'язку, оптичних пристроїв спостереження та наведення на ціль. Журналісти припускають, що удар дрон можуть використовувати для завдання ударів по мостах і портах, а замість антен застосують інерційну систему з корекцією по сигналах GPS. Бачимо загалом, що не припиняє Росія атакувати цивільну інфраструктуру, орієнтується і на наші судна, вніше на судна, які йдуть нашим коридором, ми вивозимо зерно і іншу провізію, це, звісно, Одеса і Одещина. Але якщо ви глянете на статистику, то захищене небо вже в рази краще над нашим півднем, тому що фактично майже 100% всього, що летить, збивається. Єдине, звичайно, небезпека – це уламки. І от остання атака, одна з останніх атак з боку Росії безпілотними літальними апаратами, нагадається, шахеди 131-136. Звісно ж, збили його, але бойова частина залишилась неушкодженою, вона в якості уламка прилетіла, здетонувала, і, на жаль, були жертви. Боряться наші боги в небі як можуть, і бачимо, що все ж таки збивають все, що летить. Про Маріуполь – це набагато потужніша логістика росіян. Нагадаю вам, Ростов-на-Дону, Таганрог, Новоазовськ, далі Маріуполь. Більше про це будемо говорити. З нами вже є
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю. В першу чергу хотів би з вами розпочати нашу розмову про те, що окупанти роблять саме в місті. З'явилася інформація, що вони хочуть начебто відновити промисловість саме в Маріуполі. Ну, інформація з'явилась. Впевнений, що хочуть. Але, ну, поки що це якби така фантастика. Я вже за ці півтори роки чув, стільки вони повідновлювали, що якби за кожен анонс давали по одному долару, знаєте, я вже збагатився, будь здоров, як то кажуть, і разом з маріупольцями. Але, ну, це неможливо. Тобто треба розуміти, що все це неможливо. І йде дуже велика маніпуляція навколо цього з боку окупантів. Вони розуміють, чому відбувається. Знову ж таки, ми бачимо з вами, я маю на увазі на загал в Україні частину процесів. Треба для того подивитися ще на частину процесів, які ми змушені моніторити. Чому лунають заяви, наприклад, останнім часом щодо комбінату Ілліча. Я так розумію, про це мова. І до агломерації його разом з Завмашем, з Електросталю. Це взагалі повна маячня. Але за добу до цього гучного анонсу відновлення комбінату Ілліча пройшла інформація, що одного з очільників, колаборантів з Донецька, який збагатівся на розграбуванні чергового там заводу на кшалт нашого Завмашу, я з Електросталі безпосередньо в Маріуполі заарештувала ФСБ, і я так розумію, що він відправиться десь надовго по Коломі там гуляти. Тому оці керманичі, які зараз під парасолькою Кадирова керують і розробовують Ілліча, власне, да, що роблять? Вони роблять заяву, що вони вже запустилися, вони роботають. Вони вже розмінували його 300 тисяч разів. Єдине, що люди, які приходять на завод, розповідають, що нічого там не розміновано, досі вони нариваються на розтяжки, не кажучи про міни, снаряди, таке інше. Ну, фактично, що там відбувається? Там працює 3700 людей, які щодня майже приходять на роботу, просто розчищають завали, забезпечують частково окупантів, які розташовані на комбінаті Ілліча великої кількості. І, ну, якби наводять марафет, да, фарбують, чистять і таке інше. Намагаються запустити окупанти, щоб хоч щось там працювало. Допоміжні виробництва, вони звучать дуже потужно, наприклад, там шлакопереробку вони запускають, а насправді, просто для розуміння всіх, це, ну, приблизно тротуарну плитку вони почали виробляти там зі шлаку і все. Тобто отакі роботи там відбуваються. До промисловості це точно немає ніякого відношення. До відновлення це так само немає ніякого відношення. Там просто гучні анонси розповісти, що Росія наче щось робить дійсно там потужне на території Маріуполя з точки зору цивільної інфраструктури. Це, знаєте, нічого в них не вийде. І їх воно буде постійно наздоганяти. От вони попали насправді в ту саму пастку, яку собі розробили за оцю величу Радянського Союзу. Так? Вони ж що провокують, що вони продуцирують всередину і окупованих територій, і всередину Росії, і взагалі бачу, що і нам вкидають, що за часів України нічого не будувалося, Україна все отримала, типу, в спадок від Радянського Союзу, і лише все розвалила, а от ми молодці. Ну, зараз вони можуть показати, що вони молодці, я не буду казати про те, що значна кількість того, що є, наприклад, на тому самому заводі ММК імені Ілліча, вже модернізована і перероблена за часів України, а те, що було за часів Радянського Союзу, і керували їм ті люди, які, ну, наприклад, той самий Ващенко, першого регулятора Маріуполя, керував за Завмашем, добросовісно його розворував весь, що там було. Ну, тобто, ось воно і є в підсумку. Але анонси, я думаю, що ми почуємо ще багато. Вони і комбінат Азовсталь, вже що там таке не було, якщо їх так повернутися і послухати. Але досі там нічого немає, взагалі ніхто нічого не робить. Пане Петре, що говорити, власне, про діяння в самому місті? От точно відомо, і ви про це писали, що росіяни демонтують якийсь відділок поліції. Там була раніше катівня. Загалом, для чого вони це роблять? І чи це загальна тенденція демонтовувати якісь будинки в Маріуполі? Ну, тенденція вже не загальна, тому що якось цим завершилося, мабуть, що гроші закінчилися, неактивно демонтували, вийшло приблизно на 500 будівель, багатоповерхівок мається на увазі, які вони демонтували за оці неповні два роки. Щодо катівні, так, це не повністю, причому демонтують, частина цього райвідділку, вони демонтують саме там, де була катівня. Чому? Ну, на думку, спадає лише для того, щоб врешті-решт заховати навіть згадки про те, що там відбувалось насправді. Це жахіття і тисячі маріупольців, які звідти поїхали по російським тюрмам і зникли. Ну, не хочу казати не завжди, але не зараз, скажімо так. Да? Тобто,
знайти відповідь, на що вони це роблять, і чи вони не розуміють, що все одно достатньо доказів і спогадів, і фіксацій різного толку, ну, не знаю, вони і драмтеатр так зачищають. Тобто шукати логіку іноді в діях росіян, якщо щось написано в якоїсь методичці там в Кремлі, ну, має сенс, тому що є в нас багато прикладів, які можна розповідати з минулого, коли воно не працює, але вони все одно це роблять, тому що це написано на папері. Думаю, що це здебільшого саме цього стосується. Тому демонтажі глобальні завершені, з останньої глобального це катівня, і неподалік від неї колишній, до речі, завод «Красний Октябрь» демонтували там, де вироблялись свого часу всілякі лопати, граблі і таке інше. Тобто там теж зачищають вони для будівництва. Також вони зараз взялися за туристичну інфраструктуру, так би мовити, і це окрема історія, окрема сумна історія, тому що вона стосується там двох наших мікрорайонів приватної забудови, які знаходяться в районі залізничного вокзалу, одні з найстаріших в місті, насправді, називаються Гавані Слободка, самі назви за це кажуть, там перший порт, до речі, Маріуполя знаходиться, і знаходиться перший причал, досі існує, єдине, що окупанти там розміщуються. Так от там ситуація яка, вони відбирають фактично землю в людей, ну, змушують людей переоформити право власності, аби не втратити будинки свої, а право на землю не повертають. Чому? Тому що хочуть їх потім виселити, а навесні почати там будівництво котеджного такого котеджної іпотеки, тому що раніше ця територія була неприваблива, там поруч комбінат «Азовсталь», не зрозуміло, да, чому її не приваблива. Зараз комбінат «Азовсталь» немає, залізничного вокзалу немає, залізничного вузла немає, територія заграла іншими красками, власне, да, з неї колись починався Маріуполь, от тепер вони її хочуть забудувати таким собі туристичним, ну, будівництвом, і, а для того знов-таки виженуть людей, зрівняють там всі приватні будівлі, які позалишались, історичні, не історичні, приватні, не приватні. А що буде з людьми, ну, великі питання. Пане Патрик, що говорити про те, що і кудою перекидають через Маріуполь? От буквально сьогодні вранці з'явилася інформація, також ви про неї повідомляли, що якась авіація літає біля Маріуполя, і загалом окупанти стали більш активними. Так, тільки нещодавно ми казали, що зникло гнітокрило, от знову з'явилися. Десь вони заходять з Запорізького напряму, йдуть через наш район, йдуть в бік Сідова і бік Таганрога. Вчора, от сьогодні, це означає, що якась або ділянка фронту тут посилилася, або, можливо, якесь керівництво там літало. Ну, будемо, побачимо, я думаю, досить скоро. А щодо військової техніки, резервів і всіх цих переміщень, там суцільно, якщо так брати, то в пріоритеті на сьогоднішній день Волноваха і Волноваховський район. От глобально туди вони стягуються. Наші поки райони з зони уваги, це з Маріуполя до Бердянська, скажімо, вони більш-менш спокійному стані знаходяться, без особливого там перекидання, і готуються то приймати нових цих мобілізованих чи контрактників на чергову підготовку. Зараз стоять на півпустині, фактично там людей немає, ну, глобально порівнювати, якщо там з місяць назад. А от резерви, які вони сформували на території вже Волноваховського району і на півночі Маріупольського району, на місці Волноваховського району, ну, там достатньо людей. Куди вони підуть, знову ж таки, важко сказати. Це може бути поселення, власне, в Мар'їнці, наприклад. Да? Бачимо цифри Генштабу, що не радіємо. А зрозуміло, що вони дуже хочуть відкрити ще одну ділянку фронту, розпакувати це вугледар. Дуже потрібно посунути нас від вугледару. По-перше, сам по собі вугледар, залізничний вузол, ну, він не буде працювати сильно, тому що, ну, це, ну, дуже сильно треба нас посунути. Але саме вугледар і напруження на вугледарі дає їм можливості врізатись на сьогоднішній день в гілку між Маріуполем і Волноваховим. Це для них критична історія. Тому цілком можливо, що найближчим часом, якщо вони накопичать достатньо, і якось вирішиться ситуація на їх користь з точки зору Мар'їнки, ну, наприклад, гіпотетично, скажімо так, да, то, можливо, вони розпакують вугледар, нам не хочуть. Але поки що те, що ми бачимо, це здебільше, що десь на Мар'їнці їх викашують і викашують, ну, сподіваюся, що воно так і буде, тому що ще один точка напруження на вугледарі, вона точно, ну, нам не потрібна на сьогоднішній день.
Власне, кажуть, що мета ворога наступна – це з Мар'їнки піти в тил Вугледара, ну і з Волновахи намагатися рухатись також в Вугледар. Але, нагадаю, пане Петро, початок року і фантастичні втрати росіян біля Вугледару, вся літка була розбита, і це назвали вже таким, знаєте, концентрацією концертів Кобзона, що там особливо квиточки роздають. Якщо говорити про логістику, біля Маріуполя, Кальміус, річка, намагались збудувати щось, ну і, звичайно ж, нові якісь шляхи, автошляхи, залізничні через Новоазовськ, Маріуполь, Ялта, Бердянськ, далі Мелітополь. На якій зараз стадії ці от задуми окупантів? На стадії бла-бла-бла, якщо чесно. Знаєте, вони вже дійшли до того. Це дуже така смішна історія, насправді. Тому що, якщо Маріуполь, якби будується вся окупована Донецька область, будується пропаганда на тому, що вони відбудовують Маріуполь і звідти дають постійні картинки, то проблема виникає в них дуже, хіба проблем по Запорізькій області, по окупованій частині. Це і Пологі, і Бердянськ, і Васильівка та сама, і Мелітополь. Їм там треба щось розповідати. І от останнє про це будівництво, така цікава історія. Вони ділянку дороги, яку розширюють від Новоазовська до Маріуполя, видали, що це будується дорога Маріуполь-Мелітополь. Дуже багато хто це підхопив, але це не так. Це дорога з Новоазовська Маріуполя, ми про неї багато розмовляли. Там навіть на цьому відео, яке запорізька окупаційна влада поширила, є місто там. Стоїть знак Новоазовськ 4 кілометри, Маріуполь 44 кілометри. Ну, тобто це не доїжджаючи Новоазовська з боку Росії навіть зняти. Ну, тому не знаю, що вже вигадати або розповісти, що щось відбувається. Насправді все завмерло. Я думаю, що до весни ми цього нічого не побачимо. Ніяких рухів, ніякого будівництва. Тут і війна з одного боку активна, і з іншого боку погода, вона ж не тільки на фронт плює, а на будівництво цивільне також. Якщо говорити безпосередньо про цивільне населення в Маріуполі, окупаційна влада намагається якісь і ялинки убогі ставити, якісь підручники завозити. Загалом, наскільки потужно зараз йде експансія і пропагандистська діяльність в Маріуполі? Ну, от експансія йде потужно. Все ж таки вони сконцентрувалися виключно на дітях, ну так тотально. І там вони працюють дуже сильно. От зараз вони навіть розкручують з нового, да? Розширюють свою цю армію. Якась там прокатилася оця в хвилі навіть якихось заходів щодо цього, там день воєнкора був чи щось таке, да, загиблого оточення Кобзона. І оцього ганяли юну армію з цими портретами і по вулицях, і по школах. Зараз пішли далі. Пішли, вони запускають в Санкт-Петербурзі і в Москві запускають медійну школу для навчання дітей з окупованих територій, в Донецькій області конкретно. Вже перші діти поїхали дуже активно, зараз ми бачимо рекламу по Маріуполю. Нема сумніву, що ну, та хіба дітей вони заберуть з Маріуполя, туди повезуть, тобто готують пропагандистів вже, як то кажуть, да, з самого маличку. Їм в тому числі обіцяють участь там на національних каналах російських. Зрозуміло, що це будуть зустрічі, умовно кажучи, з тим самим Соловйом і всі ці медійне. Ну, тому дітей обробляють досить потужно. Знову ж таки, скоро новорічні свята, там щось намагаються ці смішні ялинки поставити, але вони вже анонсували, що знову поїдуть великі автобуси і на Москву, і на Санкт-Петербург з Маріуполя. Тобто дітей от оболванюють і оболванюють. Це абсолютно точна ситуація. І от таким шляхом вони йдуть. І вона дуже ефективна, тому що саме через дітей вони ж впливають не лише на дитячу думку, і там вирощують якесь нове російське покоління. А діти приходять додому і розповідають батькам. А в батьків, навіть проукраїнських, трохи толеризується відношення, тому що вони розуміють, що за тих умов, якщо ну, дитину треба кудись відправляти, ну, навіть то буде Пітер, навіть то буде Москва, ми маємо розуміти все ж таки, да, чи будь-який інший регіон, принаймні це трохи все одно краща мова, ніж Маріуполь. Пане, називаєш, скажіть, будь ласка, а яка ситуація з в'їздом і виїздом з Маріуполя? Чи сильно йде концентрація, чи сильні перевірки? І загалом місто є в якомусь такому оточенні, в барикадах, чи все ж таки плюс-мінус вільний рух? Ну, саме місто вже вільний рух, а барикади починаються на кордоні між Донецькою областю і Російською Федерацією. Там барикада, але вона вже барикада не лише для маріупольців, а для всіх окупованих територій, тобто знову бачимо це масштабування. Там перевірки здебільше ретельні для всіх, хто рухається з окупованої території і
допити і догляди, тобто фільтрація там нікуди не поділася, вона трохи послабшала. А однак, ну, будь-який мідь, вона там міцніша, і це, як ото кажуть, рулетка. Да? Хто потрапить в які мічну перевірку, ніхто не знає. Пане Петре, дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу розповісти, що відбувається в Маріуполі, навколо Маріуполя. Ну і це, власне, найнебезпечніше – це пропаганда і оброблення наших дітей. І те, що ви кажете, так, що сидіти в руїнах, краще вже дитину кудись відправити, бо дитина не все усвідомлює. Але це також впливає безпосередньо на формування світогляду наших українських дітей. Дякую вам. З нами був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Власне, якщо говорити, кого стягує Росію на фронт, то вона без перебору кидає все і вся. Ну, от російське ПВК «Редут», яке підпорядковується головному управлінню Генштабу Міноборони Росії, почало набирати віл позитивних найманців на війну в Україні. У російських соцмережах почали писати оголошення, що прийматимуть хлопців із ВІЛ і гепатитом. Контракт укладається на 6 місяців, зарплата 230 тисяч рублів, є можливість отримувати премії. Там зазначають, що прийматимуть найманців за аналогом підрозділу «Амбрелла», який існував у ПВК «Вагнер». У ньому служили люди з ВІЛ і гепатитом. Окрім цього, також росіяни відмовляються належним чином лікувати своїх же солдатів з підрозділу «Шторм-Зет». Їх повертають на фронт з ранами, які не загоїлися, і навіть ампутаціями. До речі, з ампутаціями відео є, зрозумілих причин ми вам показати не можемо. Розповідає окупант, що в нього немає лівої ноги, але його визнали придатним і відправляють назад на фронт. І про це свідчать дані британської розвідки, до речі, що бійці російського підрозділу «Шторм-Зет» з високою ймовірністю повертають на бойову службу з ранами, які не загоїлися. І, власне, за інформацією розвідки, донецькі бойовики – вагнерці та солдати зі «Шторм-Зет» після поранень отримували мінімальне лікування або їх зовсім не намагалися лікувати. При цьому розвідці британській додають, що, ймовірно, до новобранців у «Шторм-Зет», яких звільнили з в'язниці для війни, ставляться особливо погано. У більшості випадків вони не мають документів, які необхідні для доступу до госпіталів. Більше того, я вам хочу сказати, що власниці є «Шторм-Зет» загони, там ув'язнені колишні. Ситуація буває такою кричущою, що, мов, людина, особа на болотах, яка була засуджена за вбивство, їде на фронт, через півроку вертається, отримує амністію і ще й може отримати нагороду. Тобто він вбивав себе на болотах когось там, приїхав в Україну нищити українців і за це отримує нагороди. Крім «Шторм-Зет», також є «Шторм-Ве», так звані загони. Що це за загони? Це формування з тих, хто відмовляється воювати, таких немало дезертирів, і ті, хто не виконує накази. Розуміємо, чому в першу чергу не виконують накази, тому що їх кидають на забій, так як, припустимо, біля Авдіївки, особливо біля Коксохіму, де вони лягають просто штаблями, ну і задання Генштабу кожного дня про це повідомляє. Тому, фактично, м'ясні штурми продовжуються, і наперед вони кидають безпосередньо в'язнів, ВІЛ-інфікованих, ну і також відмовників, тих, хто відмовляється воювати. Давайте більше поговоримо про ще одну війну, до якої також причетна Росія – це Ізраїль і сектор Газа. Що там відбувається? З нами на зв'язку є Марк Бабот, підполковник Генштабу армії оборони Ізраїля в запасі. Марк, здравствуйте. Здравствуйте, вітаю вас, Україна, і слава Україні. Героям слава. Марк, вот последнее, что известно, то, что террористы Хамаса отклонили предложение Израиля об обмене захваченными людьми. Скажите, пожалуйста, на какой стадии кого сейчас уже удалось обменять и сколько еще есть заручников в Хамаса? 7 октября было захвачено около 250 наших заложников. Это женщины, дети, старики, старушки и солдаты, офицеры армии обороны Израиля, которые были в различных базах и поселениях вокруг сектора Газа. В течение... Между прочим, из них было около 70, скорее всего, плюс-минус 50-70 иностранных граждан, которые или некоторые, которые имели даже двойное гражданство, в том числе там были украинские граждане. И было обменено 110 человек, из них 35 были просто
возвращены Хамасом, потому что это были или тайландцы, или из Непала, или рабочие, которые работали в Израиле там. Значит, Израиль получил около 70 заложников плюс-минус. И мы знаем, что около 20 женщин и детей еще остались, потому что первые были возвращены, это женщины и дети. Единственный там, который был возвращен, который не отвечает этой категории, это был российский гражданин, парень, который имел двойное гражданство. Они вроде бы объявили, что это акт, жест доброй воли президенту Путину. Ну ладно, это так. Теперь у них, скорее всего, находится около 130 наших заложников в руках, в том числе очень пожилые люди, мужчины пожилые, и около 20 женщин и детей. Снова, они, конечно, говорят, что некоторые из них погибли, это там психологическая война идет со страшным накалом. Они публикуют ролики с нашими заложниками. Пресс-секретарь ЦАЛа объявляет, что это чисто психологическая война. Израиль готов, как мы и говорили с самого начала, поменять наших заложников за прекращение, или не прекращение огня, а просто как бы перерыв. Именно для того, чтобы получить наших заложников в течение этого периода войны. Мы сумели освободить военным образом одну заложницу, и еще несколько были найдены трупы. Мы знаем, что они убивают заложников. Мы там действуем, к сожалению, со зверьем. И трое заложников были на днях по ошибке застрелены нашими солдатами в тот момент, когда они хотели приблизиться к нам, их посчитали за террористами, и трагическая ошибка, к сожалению, этого тоже почти нельзя избежать, хотя, естественно, там был начальник генерального штаба, провел расследование, но это еще не закончилось. Поэтому заложники у нас приоритетная цель – освободить наших заложников. Мы понимаем, что не всегда военным путем можно освободить. Но проблема в том, что Хамас объявляет, что некоторые заложники вообще содержатся другими организациями, в том числе исламский палестинский джихад или какие-то другие еще террористические ячейки. Некоторые из наших заложников удерживают люди, вообще частные, в кавычках, как бы незамешанные, потому что они были захвачены во второй и в третьей волне, когда бесчинствующие жители Газы ворвались вслед за Хамасом на территорию Израиля. Поэтому они были утащены в плен, ну, примерно так, как это было в средние века, когда забирали рабов, если хотите, и вот их забрали именно для того, чтобы они были в конечном счете какой-то обменной картой или индульгенцией, если хотите, или защитным щитом во время войны, потому что все понимали, что атака Хамаса приведет к уничтожению Газы и самоубийству этой организации. Поэтому ситуация очень и очень сложная. Этим занимается лично директор Моссада, и этим занимается целый штаб, который был создан в армии обороны Израиля под управлением генерал-лейтенанта, то есть почти самое высокое звание в армии обороны, и, конечно же, давление наших семей, которые постоянно демонстрируют в Тель-Авиве напротив генерального штаба, с тем, чтобы Израиль сделал все возможное для освобождения заложников. Во всяком случае, начиная от главы правительства и кончая последним человеком, который этим занимается, все говорят, что Израиль делает все возможное. К сожалению, это все возможное не всегда оно стопроцентное, потому что тут 50% держит в руках Хамас все карты. Поэтому мы видели, что эти нелюди, они абсолютно не, я бы сказал, переговорно способные. И, к сожалению, ситуация вот такая. Мы же не ведем переговоры напрямую. Это все идет через Катар, через Египет и через, может быть, других посредников, которых мы не знаем по дороге. Хамас в этой войне уже потерял некоторые цепочки командования и связи, поэтому ситуация по-настоящему очень тяжелая. Марк, если говорить о Красном море и постоянной атаке хуситов, насколько Соединенные Штаты Америки готовы начать войну против хуситов и насколько серьезная ситуация?
Смотрите, это проблема не только Израиля. Это международное официальное пиратство под эгидой Ирана, который член Организации Объединенных Наций, если не сказать хуже. И хуситы, когда они закрывают Баб-эль-Мандеб, они прекращают бюджет Египта. Напомню, что там от трети до половины бюджета Египта основано на оплате прохода через Суэцкий канал. И когда хуситы закрывают вход в Красное море, то практически они вбивают Египет в нищету. Это раз. Да, около 30% израильских грузов идут через Красное море, особенно те, кто идет, допустим, из Китая, из Японии, из Индии. И без сомнения, этот путь, он гораздо более быстрый и дешевый, чем идти вокруг мыса Доброй Надежды, вокруг Африки. Но это решается, хотя в прошлом и в 67-м году, и в 73-м году закрытие пролива в Красном море, это было казус белли для Израиля. Хуситы – это посланники Ирана, и даже если одно щупальце будет отрублено, если не заняться Ираном вплотную, эта раковая опухоль в конечном счете поглотит весь мир. До момента, когда уже будет невозможно делать ничего другого, кроме как уничтожить этот режим. Поэтому мир, вот США создает какую-то международную коалицию вроде для того, чтобы морские корабли, военные морские корабли патрулировали вот этот вход в залив, избивали дроны и баллистические ракеты. И вообще, где это видано, чтобы у этих террористов были баллистические ракеты, и крылатые ракеты, и дроны, и так далее. Поэтому ситуация по-настоящему очень тяжелая и напряженная. Они продолжают стараться обстреливать южные города, особенно Эйлат. Это порт, южный порт на Красном море. Обстреливать его из Йемена. Израиль это сбивает. Но, без сомнения, решение может быть найдено такое постоянное только с помощью военной силы многих государств, которые находятся там. Потому что ведь вся торговля в Европу идет через Красное море. И если они закроют этот пролив, то цены поднимутся не только в Израиле, они поднимутся и во Франции, и в Испании, и в Украине. Поэтому, без сомнения, это необходимо решать. Марк, ну и, конечно же, север Израиля и вот голландские высоты, Хезболла, Ливан. Насколько там все серьезно? Потому что продолжают обстрелы Хезболла. Насколько вероятен тот момент, что откроется еще один фронт? Это еще два щупальца Ирана. Одно это в Ливане организация Хизбалла, между прочим, перевод «Партия Бога». И второе щупальце – это прошиитские милиции из Сирии. Ну, в Сирии мы постоянно бомбим и уничтожаем инсталляции вот этих вот проиранских милиций, которые работают против Израиля с голландских высот. Но там все-таки ситуация немножко тише, потому что, напомню, в Сирии же есть российское княжество, которое там поддерживает этот недееспособный режим Башара Асада. А в Ливане шиитская организация Хизбалла. Это по-настоящему, мы говорили еще до войны, что это вторая по величине военная сила на Ближнем Востоке после израильского ЦААЛа. Поэтому эту проблему необходимо решать. Наши люди, которые были эвакуированы с северного сектора Израиля, они не будут возвращаться домой до решения этой проблемы, потому что второй раз, 7 октября, Израиль выдержать не может. И поэтому было предупреждение абсолютно прямое, абсолютно как бы открытое Ливану, что если и, конечно, США и Франции, если не будет решена проблема Хизбаллы на нашей северной границе, Израиль хочет это сделать после окончания работы в Газе, то Израиль вынужден будет открыть второй фронт именно для того, чтобы отодвинуть или уничтожить Хизбаллу. Это возможно снова, но, конечно, без Израиль бы предпочитал более такое дипломатическое решение с тем, чтобы отодвинуть Хизбаллу
по резолюции 1701, которую уже приняла Совет Безопасности ООН. Я думаю, что это, конечно, вилами на воде писано, и Хизбалла не уймется, пока не уймется Иран. Но когда Иран прекратит свой режим, то тогда, я думаю, будет более спокойно на Ближнем Востоке. Вот, Марк, мы знаем, что сейчас в Израиле с визитом прибывает Ллойд Остин, глава Пентагона. И вот он говорит о том, что нужно что-то менять Цахал в своих атаках, делать что-то более точковое. Ну и Минобороны Великобритании тоже говорят об этом. Какая ситуация и договоренности с союзниками Израиля по операции Цахал? И насколько есть вариант, что начнется какая-то еще операция? Смотрите, у Израиля только один союзник и остальные партнеры. Союзник наш — это США. И нас интересует только то, что решает и говорит и просит нас США. Потому что все остальные нас не поддерживают, нам не помогают. Там, кроме голосования в ООН, что вы видели, последнее голосование было 10 против 150 или 160. Там были там воздержавшиеся страны, конечно, но это не суть, я думаю, важно. США нас поддерживает. И, конечно же, мы хотим, чтобы эта операция закончилась быстрее. Но любое ускорение наземной операции против Хамаса в Газе ведет за собой большее количество потерь и раненых, и погибших. Израиль не может себе это позволить, поэтому война идет в Газе по профессиональным правилам ведения огня. Это медленная война, это медленное продвижение. Это слоёный пирог, это самое страшное укрепление за все 150 лет последних модерной войны. Такого не было никогда и нигде. Вы видели эти кадры этого царь туннеля, который был откопан на севере Газы. И все эти миллиарды, которые были засунуты в Газу международным сообществом, они практически превратились в ракеты и туннели. И поэтому Израиль обязан, если мы хотим жить, а мы хотим жить, мы еще не сумели отрастить себе ни жабры, ни ласты, чтобы плыть куда-нибудь в другое место. И поэтому мы должны победить. Мы должны победить, и мы победим, потому что у нас нет другого выхода. Марк, скажите, пожалуйста, как вы считаете, сколько еще будет длиться операция «Цахал» в секторе Газа? Активная наземная боевая фаза будет длиться до конца января, скорее всего. Я надеюсь, даже раньше, если мы сумеем зачистить Хан-Юнес, потому что это главный штаб сегодня Хамаса. Там остаются еще две бригады в Рафиахе и в Дир-эль-Балахе, которые не затронуты боевыми действиями. И их, скорее всего, тоже надо будет уничтожать или хотя бы нейтрализовать. На севере закончится работа в течение недели, может быть, чуть больше снова, исходя из того, что мы действуем очень медленно, а там все пронизано туннелями, бункерами, подземными ходами, и они каждый раз вылезают из другого места, и у нас есть потери, к сожалению. И поэтому я думаю, что примерно до конца января у нас как бы есть вот такая вот окно возможностей, я бы выразился так. Марк, спасибо вам за этот разговор. Я очень надеюсь, что операция обороны скоро закончится и вам удастся вернуть всех похищенных ваших людей. Спасибо вам. Спасибо вам. Нагадаю, с нами був Марк Бабот, підполковник Генерального штабу армії оборони Ізраїлю в запасі. На завершення цієї години хочу вам розказати про історичні моменти. Так сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус після підписання плану щодо постійного розміщення бригади Бундесверу в Литві для протистояння Росії. Він заявив про історичний день та момент. Вперше в історії сучасної Німеччини Бундесвер на постійній основі розмістив цілу бригаду у Литві на східному фланзі НАТО, безпосередньо на кордоні з Росією. Дорожню карту, графік цього розгортання підписали в понеділок
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і його литовський колега Арвідас Анушаускас. Під час церемонії підписання Пісторіус говорив про власне от історичний момент та віху, а також підкреслив, що під керівництвом Німеччини буде створена боєздатна бригада, яка стримуватиме Росію. Анушаускас також не залишив жодних сумнівів щодо того, з ким потенційно доведеться боротися німцям. Цитуємо. Найбільшою загрозою для нас є агресивна політика Росії, сказав литовський міністр. План закріпить наміри двох країн щодо німецької бригади в Литві і подальший курс дії для її повномасштабного розгортання, заявило раніше литовське Міноборони. Згідно з планом, німецькі війська прибуватимуть до Литви поступово, починаючи з 24-го року, а завершення розгортання очікується до 27-го року. План дії був підготовлений спільною роботою робочою групою Міністерств оборони Німеччини і Литви. Ядро німецької бригади складатиметься з 5 батальйонів, в тому числі танкового і артилерійського. Загалом Німеччина має намір розмістити в Литві близько 5000 солдатів і цивільних осіб, до яких, як очікують, приєднаються їхні сім'ї на період тривалої ротації. Тим часом, до речі, у Литві лунають заклики до швидкого розгортання німецьких військових. Президент Гітарас Наусада заявляв, що вітав би прискорення розміщення німецької бригади в країні до кінця 26-го року, а не 27-го. Міноборони Німеччини вирішила розробити детальну систему стимулів для того, аби заохотити німецьких військових на постійну дислокацію в Литві. Ну і от, власне, підтвердження того, що Росія готує всякі гібридні маневри. От Путін спростив видачу паспортів. Російський президент Владимир Путін підписав указ про спрощення отримання громадянства Російської Федерації. Цитуємо. Тепер тим, хто хоче отримати російське громадянство, не потрібно надавати докази, що з моменту видачі посвідки на постійне проживання вони постійно жили в країні, а також складати іспит на знання історії Росії та основи державності. Білорусам підтверджувати володіння російською мовою теж не потрібно. Для казахстанців і молдаван зберігається необхідність скласти іспит з російської. Йдеться в заяві. Іноземці, які отримали громадянство Росії, підлягають, крім іншого, призову на строкову службу в армію або призову за мобілізацію. У світлі таких подій, власне, Естонія шукає способи виселити з країни тих, хто вирішить отримати російське громадянство, оскільки такий крок може становити загрозу національній безпеці європейської країни. Зокрема, прем'єр-міністерка Кая Каллас нагадала, що Російська Федерація порушувала всі принципи міжнародного права, коли напала на Україну. За її словами, у цьому контексті необхідно врахувати й інші аспекти того, як Російська Федерація хоче підірвати безпеку Естонії та інших союзників. Ну, от бачимо, превентивні заходи Німеччини цілком виправдані. І загалом всі аналітики-експерти кажуть, як один, і Білий Дім про це каже, що в Україні Путін, Кремль зупинятися не мають наміру. Що ж, на цьому роблю коротеньку паузу, повернусь до вас після 10-15 хвилин.